Добрий вечір. Це тема дня в студії Ніна Тарашевська. А тема нашого ефіру – приєднання навколишніх сіл до міст обласного значення. У нас в студії консультант з комунікації Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Дудюк. Олександр, добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що завітали до нас в студію. Я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. А поштовхом до приєднання навколишніх сіл і таким чином укрупнення міст стало прийняття навесні цього року закону про приєднання громад сіл та селищ до громад міст обласного значення. Олександр, будь ласка, розкажіть, що принципово нового в цьому законі? Адже ви працюєте над цим вже не один рік, наскільки я знаю. З 2015 року, з початку створення офісів реформ. Будь ласка, що нового саме в цьому законі? Це, точніше, зміни до закону про добровільне об'єднання громад, який президент підписав в травні. І ці зміни надають можливість містам обласного значення, вони отримують згідно цього закону статус вже об'єднаних територіальних громад, оскільки вони є спроможними, міцними економічно, в них розвинута інфраструктура і так далі. І вони можуть приєднувати до себе сусідні території, які ще не створили об'єднані територіальні громади або не ввійшли якісь об'єднані територіальні громади, до себе, таким чином, об'єднуючи і створюючи об'єднану територіальну громаду, вже міську, по більш простому шляху, ніж це загальне об'єднання. Тобто закон про добровільне об'єднання громад, він досить таку складну і тривалу процедуру передбачає там до 19 кроків. Громадські обговорення, розгляд рішень сесіями всіх рад, які будуть об'єднуватися. Потім але ключове слово – добровільне. Добровільне, об'єднання. Звичайно, так, так. І в тому і складність, що з одного боку я мушу зізнатися, що з самого початку я був противником цієї добровільності. Мені здавалося, що це зайве, тому що знаєте, так буває. І дехто люди не розуміють, і популізм, політика. Це все впливає. Ми живемо в цікавому, але складному періоді такому. Але з часом я переконався, що саме добровільність дуже важлива річ в цьому питанні. Тому що ті, хто вирішив взяти на себе відповідальність і створили об'єднані громади, вони навіть психологічно починають мінятися, тому що вони бачать, як вони керують власним життям. З одного боку ми спостерігаємо роз'єднання, а з іншого боку об'єднання, ось, наприклад, сіл, громад сіл, щоб до укрупнення міст. Це з одного боку добре. А чому, як ви думаєте, є і противники цього укрупнення? Ось, наприклад, ми сьогодні намагалися зв'язатися з тим, хто виступає проти об'єднання свого села до міста. Мій колега Федір Бондар поспілкувався з телефоном з Мішково-Погорілівським сільським головою Андрієм Ботаніним. Але той відмовився від коментара і лише сказав, що його село проти об'єднання. Як ви думаєте, Олександр, чому є противники цього об'єднання? Адже на перший погляд це дуже добре. Андрій певною мірою правий, тому що багато хто, особливо ті сільські ради, які мають непогані бюджети власні, побоюються, що ці бюджети розчиняться у великому місті. І взагалі це побоювання самого початку відбувалося при об'єднанні громад, коли більш сильні центри могли би поглинути ресурси і нічого не дати. Ми стаємо тільки в одному варіанті розвитку ситуації, коли потрібно домовлятися. І буквально 6 серпня якраз і Андрій Ботанін, і представники інших сільських рад, а зокрема це він представник, значить, у нас Мішково-Погорілівської сільської ради була голова Миколаївської сільської голова Миколаївської Коларівської сільської ради. І от на зустрічі з Олександром Сінкевичем, представниками Асоціації міст України, якраз обговорювали питання приєднання цих сільських рад до міста Миколаєва. І прийшли до того, що потрібно розробляти спільні проекти співпраці з кожною сільською радою, перш ніж говорити про об'єднання, тому що кожна сільська рада є свої інтереси, є свої проблеми. І в чомусь може взяти участь місто,
а чомусь вони можуть допомагати місту. І тут не можна сказати, що це просто приєднання технічне. Ні, це складний економічний, соціальний процес. Тим більше, що з початком фінансової децентралізації, з 2015 року, місцеві ради отримали більше повноважень і, головне, більше ресурсів фінансових. Тому вони трошки укріпилися, вони бачать, що чимось вони можуть керувати. А тут їм треба йти до міста, так? Ну так, їм не треба йти до міста. В тому і сенс, що це добровільність, щоб знайти спільні інтереси в розвитку. Ніхто нікого не заганяє нікуди. Якщо вони не підуть, вони так і залишаться. Але я навіть, мені важко сказати, кому це більш потрібно, їм чи місту Миколаєву. Якщо розглянути перспективи розвитку міста Миколаєва, то... Для Миколаєва це дуже перспективно. Це дуже перспективно. Для самого міста. Ще в 2015 році, коли розроблялася концепція і законопроект про великі агломерації, експертам викреслювалась 12-кілометрова зона навколо великих міст. Тому що це з урахуванням росту міста і з розвитком інфраструктури, там об'їзні дороги, транспортні різні сполучення, створення котеджних поселень і так далі, і так далі. І світовий досвід, він показує, що там, де міста, особливо великі міста, мають сільську округу, вони найбільш комфортно і успішно розвиваються. Тобто воно балансує. І в даному випадку от, ідея децентралізації, добровільного приєднання громад, тому щоб збалансувати інтереси як мешканців великого міста, так і мешканців тих сільських рад або селищних, які можуть приєднатися, щоб всі отримали покращення свого життя від цього об'єднання, щоб це запрацювало як єдиний соціальний економічний організм. От в цьому ідея. А те, що вони поки що проти, це логічно, і у нас була це така пілотна зустріч, вирішили допрацювати це питання. У нас в Асоціації міст наші спеціалісти в Миколаївському регіональному відділенні працюють зараз по паспортах цих рад. Ми маємо надати аналіз і з подальшими пропозиціями, в якому вигляді пропонувати, яку форму співпраці, і далі рухатися вже до реального об'єднання з цими сільськими радами. А скажіть, будь ласка, саме на Миколаївщині, які міста можуть бути укрупнені таким чином, і в яких містах вже вирішено це питання? Можу сказати, що Миколаївщина крокує попереду всієї України, тому що Вознесенська міська рада розпочала цей процес ще в минулому році, але тоді не було цих змін до цього закону, тепер вони спрощені. І тоді треба було йти на загальні перевибори всіх депутатів, а там не завжди депутати. Ну, це не тільки справа Вознесенська. В будь-якому місті депутати не хочуть йти на перевибори, тим більше ми ж знаємо нас. Ситуації такі. І тому цей процес трошки затягнувся, але тепер вже Вознесенська міська рада має ухвалити 17 числа серпня рішення про приєднання Новогригорівської сільської ради і села Ракове і Новогригорівка входить до Вознесенська. Вже такий процес у нас розпочинається в Южноукраїнському приєднанні Костянтинівської селищної ради. Там до них ще проситься Іванівська сільська рада, яка поруч з ними знаходиться. Так само це, ну, вони теж давно вже зрослися. На території Іванівської селищної ради до 300 гектарів дачі мешканців Костянтинівки. Не Костянтинівки, я вибачаю, Южноукраїнська. Так що це все природні процеси, насправді. Теж, знову ж таки, ми говорили на зустрічах і як в Костянтинівці, і в Іванівці, і в Южноукраїнську, що потрібно розробляти проекти спільного розвитку, щоб мешканці всіх населених пунктів бачили користь від цього об'єднання. Так, щоб це не об'єднання заради об'єднання. Бо об'єднання – це засіб. Головна мета – це покращення місцевого самоврядування. А критерієм цього покращення буде надання послуг, покращення надання послуг адміністративних, освітніх, медичних, ЖКХ, транспортних і так далі. Тому приєднання до міста обласного значення – це велика комплексна така, ну, не проблема, таке комплексне завдання, так, по, з одного боку, плануванню розвитку цих територій, з іншого боку, перспективі розгляду подальшого і так далі. Ось, наприклад, села, які ви зараз перерахували, Ракове, Константинівка, вони приєднаються до міст, ну, наприклад, Ракове таке... Це
Новогригорівська сільська рада. Так, відоме селище, і воно приєднається до село, так, і воно приєднається до Вознесенського. Тобто, вже не буде там написано, коли в'їжджаєш в це село, що це Ракове, а буде Вознесенське? Буде написано, це село Ракове, але офіційно воно буде значитися село Ракове Вознесенської міської територіальної громади. А, ось так. І усі... По центру об'єднання йде назва. Тобто, вони... Фактично будуть міщанами тепер. Ну, втім, людей, які є противниками об'єднання цього, їх теж можна зрозуміти, адже, наприклад, таке маленьке село, люди там живуть, самі кошти туди-сюди, а потім треба до міста. На якісь свої питання. Так. Ви розумієте? І тому, які ви можете знайти слова, і тим більше, щоб це було обґрунтоване, щоб вони все ж таки погодились до об'єднання, добровільного об'єднання. Ну, найкращі слова – це життєві приклади. У нас Миколаївщина, вона на сьогодні ви можете цьому розвитку. Так, от, до речі, сама Вознесенська міська влада і Віталій Луков, міський голова, вони докладають багато зусиль по розвитку Вознесенська, тому що видно по кроках з початком децентралізації, що вони роблять, і хоча б ті ініціативи по медичній реформі, які вони впроваджують досить успішно, і створенню госпітального округу, поведення картки Вознесенця, за яким вони чітко вираховують кількість пільговиків, які провозять в міському транспорті. У Миколаєві досі це питання не вирішено, а Вознесенець це вирішив. І багато-багато різних новацій. І так само на всіх зустрічах з мешканцями Новогригорівської сільської ради, представники Вознесенської міської ради обговорювали те, як далі буде розвиватися ця територія. І звісно, що самі мешканці цієї сільської ради, вони можуть розраховувати на покращення медичного обслуговування з одного боку, так. З іншого боку, покращення транспортного сполучення, упрощення процедури видачі деяких документів і так далі, щоб, наприклад, їм не їздити в область. Так, а вже це в місті Вознесенську буде. Хоча вони там вирішили в районі. Ну, багато там різних моментів. Віталій Луков якось розповідав, що він планує великий транспортний хаб біля Вознесенська створити. Навіть так в нього в великих планах міст автомобільний через річку. Ну, я вважаю, що це дуже класно. Коли це буде зроблено, важко сказати, але якщо людина бачить перспективи на роки вперед розвитку власної громади і Новогригорівська сільська рада органічно в це вписується. Він якось сказав навіть, що хоче зробити Новогригорівки кончу заспу таку, так, щоб комфортно там проживалося і так далі. До речі, от теж один з прикладів місцевого самоврядування у нас Баштанка і голова міський Баштанський Іван Васильович Рубський, він так підкреслює, що спочатку треба підтягувати ці села до рівня міста по якісті життя, щоб дійсно підкреслити, що єдина громада. Ну, звісно, що за один день це все не робиться, але те, що є таке прагнення, і те, що є така можливість, це дуже чудово. Олександр, ви багато подорожуєте по Миколаївській області. Будь ласка, з ким більше ви зустрічаєтесь? З противниками чи з прихильниками об'єднання? Важко сказати, тому що не всі противники зразу кажуть, що вони проти. Але буває так, що ті, хто були за, міняють свою думку, а частіше ті, хто були проти, навпаки, погоджуються. Так що тут ми в процесі. От, я думаю, що це нормально, тому що основа децентралізації – це ж таки свідомий вибір громадян. Минулого тижня ви були в місті Южноукраїнську, ви там розглядали які питання, і чи є вони продовженням нашої сьогоднішньої теми? Ми якраз по цьому питанню були, зустрічалися з представниками міської ради і обговорювали їх об'єднання з Костянтинівкою про те, як їм вибудовувати ці всі спільні проекти. Там у нас є спеціалісти, які юридичну допомогу надають, економічну, там прорахунки бюджетні, трансферти і все, що вони можуть отримувати після об'єднання. Тобто вже допомагаємо методично з точки зору, вже як вони будуть подальшому об'єднана громада. Ну, крім того, що Южноукраїнські, Вознесенці, міста-члени Асоціації міст України. Ми як неурядова організація намагаємось в першу чергу допомогти своїм членам. Хоча ми виступаємо на захист інтересів всіх органів місцевого самоврядування. У нас є ще два міста обласного значення, які не торкнулися. Ця поки що тема – це Первомайськ
і Очаків. Ну, з Очаковим все складно, тому що навколо Очаков не залишилося населених пунктів. Всі села об'єднані або в Чорноморську, або в Куцурубську об'єднані територіальні громади. І Очакову тут складно розвиватися, а в Первомайському районі певними політичними питаннями, називаємо їх так, поки що це пригальмовано, і там зараз пішли на об'єднання, значить, у нас Мігіївська об'єднана територіальна громада об'єднується, а з містом поки що, ну, будемо так говорити, ми в процесі. Відмовлюються об'єднатися? Там дуже складна ситуація з депутатом Верховної Ради, який на тій території, він не дуже великий прихильник децентралізації, м'яко кажучи, і багато нюансів. Ну, всі, хто там живуть, про це все знають. От. І поки що місту складно. Когось Людмила Григорівна Дромашко надсилала запрошення, але всі вони залишилися без уваги поки що. Но ми сподіваємося, що вдасться переконати, вдасться вирішити якісь, можливо, на прикладі Вознесенська, Южноукраїнська. Вони побачать, що в цьому немає нічого поганого, навпаки, все добре. Ну, не все, скажімо, не все, перспективно, звичайно, но так, ну тут наше запитання яке: залишатися як воно є, де воно поступово руйнується, чи планувати якесь життя з якимись інструментами. А об'єднана територіальна громада – це чудовий інструмент для розвитку місцевого самоврядування. Наприклад, ви зараз сказали про Очаків і що нікого немає навколо Очакова, щоб можна було до нього приєднати. Тобто він приречений на те, що він завжди буде на самоті? Ну, завжди, ми не можемо говорити, що завжди, тому що все в житті міняється. Чи можна його об'єднати з Миколаєвим? Навряд чи. Я думаю, що якщо будуть цікаві проекти по розвитку в Очакові, куди долучиться і Куцурубська громада, і Чорноморська громада, можливо, не потрібно буде формального об'єднання. Є така форма, як співпраця громад, яка дуже успішно практикується. До речі, Олександр Сінкевич запропонував в першу чергу нашим сільським радам і Мешков-Погорілівський в першу чергу саме співпрацю на перших етапах. Тому ми можемо поки що співпрацювати, а там, якщо це необхідності і не буде формально об'єднуватися, якщо вони виконують ці ради, які знаходяться рядом, якусь спільну мету, і обидвам стає краще від цього, то для чого формально об'єднуватися? Хай ті будуть Куцурубська, ця Очаківська та Чорноморська, але в них буде, скажімо, якийсь там кластер економічний свій, який пов'язаний там з туризмом, з виноградарством, там портовим господарством і так далі. Олександр, нещодавно організація, яку ви сьогодні представляєте, Асоціація міст України, вона збиралась, члени її збирались на форум, і там було визначено 14 важливих пропозицій. Я розумію, що усі ми не зможемо перерахувати, але головне. Головне? Ну, Асоціація міст України, це ж організація, яка утворилася 25 років тому. Було звернення, були так. Направлені звернення до перших осіб держави нашої. Напрацьовано багато досвіду, по-перше, місцевого врядування. По-друге, сама асоціація продовжує працювати активно по законодавчим ініціативам. Вона по закону, звісно, не має такої функції, але експерти Асоціації міст розробляють законопроекти, звертаються до уряду, до Верховної Ради, якщо потрібно, до президента, все, щоб покращити. І все, що ну так чи інакше відбувається у нас в процесі децентралізації, все воно проходить через аналіз експертів Асоціації міст. Ми намагаємось достучатися до уряду, і відповідно наші пропозиції інколи бувають почуті, в тому числі, які пов'язані з децентралізацією. В тому числі, отак Асоціація міст і відстоювала статус працівників органів місцевого самоврядування. Всі ж знають, да, що в нас прийнятий закон про державну службу, де підвищено заробітну плату працівникам в органах державної служби, а про працю в органах місцевого самоврядування цей закон не пройшов. І зарплати, в тому числі зарплати, невисокі. І яким чином може розвиватися громада, якщо вони не можуть заохотити
спеціалістів, так, нормальною зарплатою і так далі. Тому, значить, це один з пріоритетів, який розробляється зараз асоціації міст. Ну і в тому числі секторальні всі реформи. Ми супроводжуємо і освітню, і медичну. Всі бажаючі можуть зайти на наш сайт Асоціації міст України. Там по цих всіх реформах в нас є і аналітика, і пропозиції, і участь тих чи інших законопроєктів і так далі. От в цих всіх напрямах ми висуваємо власні пропозиції. І повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, скажіть, будь ласка, за якою процедурою має відбуватись єднання? І хто має вирішувати, об'єднуватись чи ні? Наприклад, міський голова міста, він вирішує, що треба об'єднатись, а сільський голова погодився, а потім говорить ні. Передумав. Так, так. Таке буває. По закону, якщо брати, значить, ініціювати об'єднання можуть або голова, наприклад, сільської ради, яка хоче приєднатися, або третина депутатів, або органи самоорганізації населення. Вони мають провести громадські збори, обговорення і винести це все на розгляд місцевої ради. Після цього або так, або так, або так, місцева рада розглядає проєкт. Так, і про приєднання. Тобто справа не швидка. Не швидка, так. І потім цей проєкт розглядається на громадських обговореннях всього населення. От. І тоді вже там відповідно проводяться голосування, ведеться протокол. Правда, закон не визначає там кворума якогось, тобто це не обов'язково там чи половина населення і так далі, але вони мають офіційно проходити. Там по процедурі місцева влада має повідомляти, коли і де відбудуться ці обговорення, по яких питань, і всі бажаючі мешканці можуть в цьому взяти участь. Тобто це все добровільно. Проблема в тому, що часто бувають, люди ігнорують це і не приходять. Ну, достатньо тих, хто цікавиться і приходить. От, наприклад, в Новому Бузі відбулись громадські обговорення, от зараз теж створюється об'єднана територіальна громада Новобузька, так там прийшло до 30 людей всього з цього міста. На останнє громадське, дуже мало. Але прийшли такі, знаєте, активісти, яким, ну, це були не перші, тому що процедура об'єднання, вона більш складна, і там декілька етапів, в тому числі громадських обговорень. Приєднання достатньо одних. От, наприклад, у нас як відбувається це в Южноукраїнську зараз. Константинівська селищна рада приймає таке рішення, звертається з відповідним рішенням по приєднанню до Южноукраїнської міської ради. Ті їм погоджують. Після цього проводяться громадські обговорення на території Костянтинівської селищної ради. Потім приймається рішення і вже Українська міська рада вже на двох розробляє рішення від себе і від тої ради про приєднання. Подаються вони в обласну адміністрацію на висновок. І після цього висновку остаточне рішення приймає вже Южноукраїнська міська рада про об'єднання громад. Тобто просто, відносно просто. Просто, але не зовсім просто, Олександр. Ну, якщо порівняти з 19 кроками об'єднання територіальних громад, не приєднання, а об'єднання, то це просто. Тим більше, що не треба проводити загальних виборів. Тобто депутати додаються з тієї території. Ну, у нас до місцевих виборів осталося півтора року, і ці осені будуть вибори в об'єднаних територіальних громадах, які тільки створилися, то, скоріше за все, що депутати будуть обиратися вже на наступних місцевих виборах, а в цих радах, які приєднуються, там будуть призначені старости. Ну, вони з нині діючих голів призначаються, так що якби представники цих жителів залишаються вже в новій об'єднаній громаді. А що конкретно можуть виграти від об'єднання громади навколишніх сіл та міст? Наприклад, фінанси, територія, людські ресурси, в тому числі робочі кадри, що ще? Все по-різному, все залежить від міста, тих сільських рад. Якщо ми візьмемо місто Миколаїв, то я пам'ятаю, як в 2015 році, ми ще тоді з Вікторією Вікторівною Москаленко, вона тоді очолила Вітовський район, були на зустрічі в Каларівській сільській раді і говорили про те, що по перспективному плану, тобто як це бачили експерти, як було б економічно доцільно, їм непогано було б приєднатися до об'єднаної територіальної громади з центром Воскресенську. Але люди були проти і кричали там, ну кричали, виступали по-різному, говорили, що ми всі працюємо в місті Миколаєві. І так воно насправді є. Більшість людей працює в місті Миколаїв. Це фактично спальний район міста Миколаїв. Звісно, там є фермери, яких землі на території Каларівської сільської ради,
Але на той час значна кількість з них була зареєстрована в центральному районі міста Миколаєва, як підприємці. Значить, куди йде ПДФО, куди вони сплачують податки? Місто Миколаєв. А хто мусить з власного бюджету розвивати інфраструктуру? Вітовський район. І з точки зору логіки, звісно, що тоді їх можна було зрозуміти, що вони хочуть бачити себе в місті. Так? Ну, тоді місто не було готове їх прийняти. Зараз ситуація помінялася, зараз майже на навпаки. Да. Іронія вже... долі. Ну, так воно, мабуть, і буває. Тепер потрібен діалог на рівних, що отримає там Каравела, інші населені пункти, як будуть робити маршрутку, дорогу, там і так далі, так далі. Тобто, я думаю, що це добре. Тому що, якби це було приєднано в 2015 році, це б, ну, скоріш за все, було б складніше мешканцям саме тих населених пунктів. Тепер вони вже можуть трошки свою позицію подиктувати, і це нормально, я вважаю. Взагалі, кожен сам вирішує, як йому жити далі. Олександр, у нас залишилось півхвилини, і, будь ласка, що ви можете додати нашим глядачам до теми, яку ми з вами обговорювали саме зараз? Я думаю, що нема нічого кращого, ніж добровільно і самостійно визначати своє життя. А об'єднані територіальні громади надають для цього ці всі можливості. Ну, принаймні, на рівні місцевого врядування. Олександр, спасибі, що ви сьогодні були з нами. У нас в студії був консультант з комунікації Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України Олександр Дудюк. І ми обговорювали питання приєднання навколишніх сіл до міст обласного значення. Все, на все добре.